Крематорій у великому місті. А очільник Львова створив робочу групу, яка займатиметься вивченням питання можливості його будівництва у межах міста. За словами голови групи Ірини Маруняк, землі під поховання у Львові може вистачити лише на кілька років. Тому мерія звернулась до 22 сільських рад щодо дозволу відвести земельні ділянки для поховання померлих. Проте жодна з рад не відгукнулась. Колись була ідея, щоб крематорій був розміщений на Голосківському цвинтарі. І коли заїжджати на Голосківський цвинтар, зліва ми можемо бачити крематорій, залишки крематорій, які починали будувати. Тому ми хочемо відновити таку думку. Але ми залучаємо архітекторів, землевпорядників для того, щоб послухати думки всіх спеціалістів.